Тенісні корти для дітей. У столиці врочисто відкрили новий спортивний об'єкт. На території житлового комплексу Новопечерські Липки відтепер функціонуватиме заклад, де малечі навчатимуть професійно опановувати теніс. Будемо набирати. Стараться хороших тренеров, они у нас уже есть. Мы находимся на территории такого прекрасного квартала. Мы будем стараться держать эту планку. Это действительно высокий уровень. На території кварталу вже успішно функціонує чимало суспільно важливих об'єктів. І зупинятися на досягнутому забудовники не мають наміру, адже орієнтуються на європейські стандарти. За кордоном, кажуть експерти, зручна інфраструктура – норма для житлової забудови. Культура, свобода, личность – это основные принципы, которые должны быть. Будет фитнес-клуб, дальше есть зал восточных единоборств, детская академия творчества и развития. Новий спортивний заклад відкрили відомі українські спортсмени. З нагоди свята вони провели майстер-клас для всіх охочих.